відсутність з різних причин. Першим хворим на коронавірус Южному став депутат міської ради. 17 березня він був присутнім на сесії. Інформація про його захворювання підтвердилася у понеділок, 30 березня. Він був на сесії, спізнився, і він в одному кінці стола, я в іншому. І він, сесія закінчилася, він став і пішов. Але, розумієте, там були люди, там був апарат, там були депутати інші. І, ну неприємно, я вам скажу, неприємно, тому що, я думаю, що так відреагувала кожна людина, що пульс піднявся не менше до 100-110, коли інформацію цю отримав, тому що, ну, це небезпечно і для нашого міста, і неприємно. Розумієте, не хочеться, щоб про наше місто говорила вся Україна, що от у нас вже є коронавірус. Не вдалося нам обійти, але що зробиш? Я думаю, що в нас ще зараз є люди, які приїхали з-за кордону і не ізолювали себе, не на карантині, і це може також плачевно закінчитись. Приховати прізвище депутата не вдалося. В соціальних мережах оприлюднили ім'я Геннадія Бурлаки. Набираємо його по телефону. Чому вирішили піти на сесію? Чому не вирішили залишитися на самоізоляції? Ну, почнемо з того, що я, коли вилітав у Турцію, да, я вилітав 13 числа, і 14 числа я вернувся. Я в Турції був навіть менше одних суток. І не моя вина в тому, що нас туди випустили і назад ми прилетіли, і нам сказали, що все добре, всі здорові, можете бігати. І це факт, що я заболів взагалі в Турції, там і ще десь, що там розказують, що я їздив відпочивати десь, і ще що-то. Я їздив чисто зі своїм бізнес-партнером по роботі в Турцію. І в Турції знаходився рівно один день, світовий день, не сутки, а день, і прилетів назад. Прилетів я в Київ, і був в Києві ще, і в Києві не було ніякого не карантину на це время. Я ходив і по супермаркетах, і по строїтельним магазинам, і по ринку в Києві, і можна було заразитися де хочеш. Там зараз розказувати, що я повинен був бути на карантині. Таке. На карантині медики залишили увесь депутатський корпус. Термін перебування депутатів в ізоляції в домашніх умовах завершився 31 березня. Наразі вдома знаходиться один з заступників міського голови та секретар ради. Вони контактували з Геннадієм Бурлакою в останнє 24 березня. Я з ним спілкувався один із останніх. Це було десь 24-го. Як ви себе почуваєте? Отлично. З утра було 36,6. Вчора було 36,6. Тобто нікуди мене ніхто не забирав. Сиджу вдома і я чувствую все отлично. Наразі в будівлі міської ради посилені заходи безпеки. Відвідувачів до приміщення не пускають. У разі потреби заходити в масках і руки обробляти дезінфікуючими засобами. Карантин для нині ізольованих працівників діятиме до 6 квітня. Потім всі засідання, у тому числі і сесії, відбуватимуться за умов маскового режиму та збереження дистанції між присутніми.